Відкритий, талановитий, яскравий, оригінальний, самобутній, ексклюзивний. Ти володієш унікальними здібностями і хочеш продемонструвати їх усім? Тоді ми чекаємо на тебе на новому мегапроєкті «Талантфест 2015». Скористайся шансом запалити свою зірку та отримати головний грошовий приз. Подавай заявку на участь у регіональному кастингу 22 і 23 травня у місті Хмельницькому і стань частиною феєричного дійства вже сьогодні. Усі подробиці дізнавайся за телефоном 0382 72 08 32 на сайті Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, на сторінці Хмельницького обласного центру культури у Фейсбук, а також у спільнотах «Талантфест 2015» у соцмережах Фейсбук та ВКонтакті. Організатор проєкту – Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва. За підтримки благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Генеральні інформаційні партнери – телеканал TV7+, та «Ексклюзив». Інформаційна підтримка – ХДТРК «Поділля-Центр». Використай свій зірковий шанс. Ми чекаємо саме на тебе.